Я жив в різних містах. Я можу сказати, що Львів – це місто мого вибору. В різних містах по-різному жив. Ну так. Львів – це не є місто моєї мрії, але мені тут добре, щоб я в ньому міняв. Ну, це зараз не зовсім модно, але я галицький автономіст. Я би хотів, щоб Львів був як Барселона, а Галичина – Каталонія. Ти хотів, щоб ми були самодостатні, не їздили на заробітки в Португалію, щоб в нас на селах не спалювали пінзеля, і щоб ми могли залишатися там українцями, але бути особливими. І, звичайно, Львів – це не Барселона, але я би хотів, щоб тут народжувалися такі люди, як в Барселоні, які мріють, будують щось таке дивне, сильне. Щоб Карпати були як Барса. Ясно, що це. Коли порівнюєш, то так завжди ти ніби меншовартісний. Але якщо брати за приклад, то десь туди я би хотів, щоб тут було тепло, як в Каталонії. Щоб десь недалеко було море. Але тут є гори. Одним словом, у Львові все добре. Єдине, що воно все вмирає. Маю на увазі будинки, дахи. Але це теж добре. Не знаю, що ще сказати. Цього не вернеш, звичайно, то, що створило Львів. Різні люди, різні народи. Ігри нема. Але, напевно, в місті моєї мрії це таке якесь місто, воно зараз нагадує таке місто з дистопії, з Blade Runner, з фільму. Тут мокро, тут сиро, багато лайна на тротуарах. Воно все якось так, таке англійською можна сказати, the beauty of decay. Таке, що якась краса, яка вмирає, така якась красуня, яка старіє, вона така пошарпана, нещасна, але ще досі красива. От. І якщо брати Blade Runner, ну, така метафора до міста, то мені би уявлялося, а я думаю, що так і буде, бо Львів має дуже добрий оцей потенціал для розвитку IT-сектору. І це буде виглядати як Blade Runner, якісь дуже новітні технології в ситуації старих застяних будинків, провалених дахів, де будуть якісь такі новітні машини, сучасні якісь офіси програмістів. От як зараз є там датська фірма, дуже така хай-тек, реставрували будинок, а навпроти колишній жидівський центр, який валиться, там пробитий дах, десь таке воно буде. Це такий Львів, як це таке місто з фільму Blade Runner. Місто технологій, які вписані в таке старе, загниваюче 19 століття. Я не знаю, що я про це мрію, але мені здається, воно так буде. Ну, ця картинка досить така сексі. Мені цікаво жити.